Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Російський диктатор Володимир Путін веде інформаційну війну проти Німеччини. Про це говорить міністр оборони Федеральної Республіки Борис Пісторіус. Це гібридна атака Росії, метою якої є підірвати рішучість, наголосив він, коментуючи публікацію Кремлем перехопленої телефонної розмови німецьких офіцерів, у якій обговорювали імовірне постачання ракет «Таурус» Україні та нанесення удару по Кримському мосту. Пише про це видання «Білд». Глава німецького оборонного відомства впевнений у необхідності негайно провести повне розслідування інциденту з метою з'ясувати повноваження офіцерів і коректність вибору засобу комунікації платформи WebEx. При цьому він говорить про те, що не потрібно вестися на виверти осці Путіна, а варто розглядати те, що сталося, у ширшому контексті. Не випадково, каже Пісторіус, Росія оприлюднила запис наприкінці тижня, що був сповнений критичних подій для Кремля. Бурхлива реакція зараз – це саме те, чого хоче домогтися російський диктатор, тому не можна дозволяти Путіну розлучити нас, переконаний німецький міністр оборони. Він уточнив, що йому невідомо на поточний момент про інші витоки інформації, розраховує, що перші результати перевірки у зв'язку з публікацією розмови будуть на початку наступного тижня. Водночас Пісторіус додав, що на опублікованому записі офіцери обговорювали просто різні сценарії. Це не означає зеленого світла для передачі Києву ракет «Таурус», а було б непогано. Очевидно, коли він говорить про катастрофічні події для Російської Федерації, і це співпадіння, яке не думає про нього Пісторіус, не думає, і ми відбулося з зливом ось цієї перехопленої розмови зі сторони російської пропагандистки Маргарити Сімонян, адже це все відбулося на тлі того ж дня, коли Росія прощалася із вбитим Путіним російським опозиціонером Олексієм Навальним, якого відспівували за вказівкою Кремля менше 20 хвилин, і більше 130 людей було затримано на мирних звичайних акціях прощання із гробом Навального, із люди, які приходили класти до монументів і пам'ятникам жертвам політичних репресій не лише по різних містах Російської Федерації квіти, але ж не міг Путін допустити такої картини. Російські пропагандистські державні медіа не лише мали вказівку мовчати про це, але світ все бачить, цього не приховати, ба більше. Напередодні до пізнього вечора, третій день поспіль, продовжували росіяни нести квіти до могили Навального. Просто кажуть, не видно, і видно це, очевидно, з фото, відео, не видно самої могили, не видно хрестів. Ось так несуть, черги до могили не припинялися. А Путін же ж так хотів, думав, що може вб'є, ліквідує, заборонить видавати тіло 9 днів матері, буде шантажувати, зробить все, аби поховали на задвірках Москви, аби ніхто не побачив, аби прощалися скоро, і ніхто не дізнається. Але всі дізналися, і можливо, потенційно, хоч навіть не зараз, але наслідки і ефект, як і зі сторони притямної частини російського суспільства, так і зі сторони адекватних західних партнерів України на черговий терористичний акт вбивця немовлят і опозиціонерів Путіна, він точно йому буде і ще і як. З перебитими ногами чекають на евакуацію. Ось російським окупантам, сошкам у війні Путіна, їм одразу прилітає Божа кара. В принципі, вони ці навіть чекати не треба, але вони ще чогось чекають. Чого? Чого ще чекають російські військові на лівому березі Дніпра, наприклад? Окупанти там скаржаться на свій снарядний голод і відсутність його в Збройних сил України. От бачите, російський опозиційний телеграм-канал «Мобілізація», новини «Що робити?» Що робити? Не треба йти на криваву війну. Опублікував відео, на якому російські військовослужбовці просто плачуть, хничуть і скаржаться на те, що вони вже другу добу чекають на евакуацію з траншеї в Кринках, що, нагадаю, на лівобережжі Херсонщини, де ми постійно розширюємо наші плацдарми, закріплюємося на них. Весь цей час російські окупанти лежать у так званому притулку під безперервними обстрілами. Їх мали евакуювати, але поки що за ними ніхто не прийшов. Бо вони ж своїх не бросають, бо навіть і не забирають. Чоловіки ті розповіли, що в них залишилися лише цигарки, якими поділились товариші по службі, а вода та їжа закінчилася. Землю хай їдять, в неї і поляжуть. Російські військові кажуть, що в районі Кринок українська артилерія працює активніше, ніж російська, і називають брехнею повідомлення про снарядний голод у ЗСУ. А кажуть, а в нас голод і такий, і снарядний, а ЗСУ б'ють цілодобово і безперервно, касетами сиплють. В імпровізованому окопі окупанти чекають на евакуацію або хоча б на погану погоду, бо тоді пташки, дрони будуть літати менше, бо зараз, кажуть вони, і пташки літають неміряно. Почуємо, наскільки скаржаться. Ну, толпа, кассета не сыпет.
Вот режим. Ожидание. Сзади нас вот прилетает. А мы 5 метров. А мы вот в такой вот конурочке лежим, выкопанной из чего, и прячемся здесь уже вторые сутки. С перебитыми ногами ждем эвакуацию. Эвакуация вчера пришла, сказала, сейчас а по факту идут вторые сутки. Время уже обед второго дня. Позавчерашний, получается, да, ночь? Да, позавчерашний. И вот лежим ногами, ждем эвакуации доблестных. То, что вам в телевизоре, у них снарядный голод, это все с чистой воды. Та бачите, стільки піків, бо проблем іще більше, ніж їх. Підозрюю, що вони не дочекаються на евакуацію. Тим часом Американський інститут вивчення війни ІСВ з посиланням на російського військового оглядача повідомляє, що російські командири нижньої ланки продовжують давати фальшиві далі звіти російському військовому командуванню про успішні та точні російські удари по українських позиціях з використанням важких вогнеметних систем. Ми пам'ятаємо, що 2 тижні тому Сергій Кужугетович Шойгу, який називає себе міністром оборони Російської Федерації, а насправді є міністром нападу, але при цьому і відступлінні, звітував Путіну, що буцімто кринки наші, кринки взяли, кринки їхні, і взагалі всіх повибивали, що в них там все гаразд і нічого не происходит. А виявляється, все зовсім навпаки. І очень даже як происходит, і все це негативно для Російської Федерації. Скільки би не брехав Шойгу, правду не приховати.